Друзі, як тут круто. Іспанія, місто Бенідорм. Третя лінія від моря чи до моря. Це залежить від вашого настрою. Келих чи повний наполовину, чи пустий. Я думаю, що до моря. До моря йти 4 хвилини. Ось попереду будинки стоять на першій лінії вже. Оце друга лінія, ми на третій. 17-й поверх, 136,5 тисяч. Ця квартира коштувала 148. Її, за неї вже дали задаток, але у людини не складується з грошима. І там наш тут спецагент довго вагався, чи показувати нам, чи ні. Але я кажу, слухай, скільки, як сторгувалося? Він каже, за 148 до 136,500 сторгувалося. І, типу, я кажу, так нафіга нам розказувати про 148? 136,500, друзі. 136,500, невеличка квартира, 50 квадратних метрів, де кухня-вітальня і спальня. А вже ж трошки треба до нас доробити. Бо люди, європейці, вони купують це, і ніхто не грузиться там, що там і як. Це дача, це кайф, це, здається, якщо треба, подобово апартаменти, дуже круто. Але цей вид – це щось. Ми знаходимось на 17-му поверсі 22-поверхового будинку. Це вхідна зона, зона кухні, спальня, одна спальня, невеличка, ось така, і пішли. Головне місце. І нормальний санузел. Не маленький. Нормальний. Там ванна є. Бабушкін кахель з волнами можна буде перекласти. Зробити білесенький чи під камінь. В Іспанії плитку роблять, друзі. Барселоноса. Велком. Я вам дам телефончик. Ще раз. 50 метрів. 17 поверх. 22-поверхового будинка. Третя лінія. Центр Бенідорму. Центр, центральний. Ціна вже для вас 136,500. 136,500. І ви ось тут поставили келих вина один, мужу келих пивка, кальянчик. І що робимо? Як мій син каже, чилім, папа, чилім. Тому, друзі, це дуже крутий варіант. Невеличка квартира, але в центрі Бенідорма, біля моря, з басейном і на 17-му поверсі. Дякую. До зустрічі з Realtor 3D.